Російські війська перенаправляють елітні підрозділи та готуються до наступу ЗСУ на Токмак. Водночас українські воїни публікують кадри зі звільнених територій Донецької області. Усім привіт! Ви дивитеся «Фабрику новин» у студії Наталія Мартинюк, і у цьому випуску розповімо про події на фронті. Російські війська сконцентрували понад 50 тисяч окупантів з технікою на Бахмутському напрямку. Про це розповів керівник прес-служби Східного групування військ Ілля Євлаш в ефірі телемарафону. Також, за його словами, українська армія має успіхи на південному фланзі напрямку. Там ЗСУ вибиває росіян із раніше займаних позицій. Цитую. На Бахмутському напрямку 52 тисячі особового складу росіян та приблизно 274 танки, понад 1000 броньованих машин, також 150 артилерійських систем і трохи більше як 120 систем реактивного залпового вогню, сказав Євлаш. Нагадаємо, що 16 вересня Американський інститут вивчення війни з посиланням на російських військових розказав, що тактична ситуація для окупаційних військ значно погіршилася. Разом з тим, вранці 17 вересня бійці бригади «Лють» опублікували фотографію на фоні зруйнованої Кліщіївки. Офіційно Генштаб ще не підтвердив інформацію про звільнення населеного пункту, тож чекаємо повідомлень від військового керівництва країни. Наразі ситуація на Бахмутському напрямку має динамічний і песимістичний для росіян характер. Так, повідомляється, що керовані авіабомби GDEM знищили техніку та казарму росіян під Світлодарськом. Це за 30 кілометрів від Бахмута. У мережі вже публікується відео демілітаризації ЗСРФ. Ось відео, на якому можна побачити знищення двох пускових зенітних ракетних комплексів «Бук-М3». Також окупанти публікують кадри наслідків удару по казармі ЗСРФ. О, весь оружие. Вже 17 вересня Інститут вивчення війни вийшов зі звітом, у якому вказується, що просування сил оборони на заході Запорізької області ймовірно змусило російське командування надати пріоритет обороні в цьому регіоні та передислокувати елітні формування. Ось дослівно. Кліщіївка була центром бойових дій в районі Бахмута протягом останніх тижнів. І передислокація будь-яких підрозділів 83-ї бригади ПДВ на тлі українського просування в районі Кліщіївки свідчить про глибоке занепокоєння просуванням українських військ у західній частині Запорізької області. Та про те, що росіяни надають перевагу обороні в цьому регіоні, пишуть, власне, аналітики. Цю інформацію підтверджує британська розвідка. Військові опублікували звіт, в якому йдеться про те, що росіяни готуються до наступу ЗСУ на Токмак і тому посилюють лінію оборони. Зазначається, що довкола Токмака, розташованого приблизно за 16 кілометрів від нинішньої лінії фронту, російські сили встановлюють додаткові блокпости та протитанкові укріплення. Також копають нові окопи в районі, який утримує 58-ма загальновійськова армія РФ. Токмак готується зробити стрижнем другої головної лінії оборони Росії, кажуть у британській розвідці. Друзі, підтримуйте українську армію і пишіть свою думку щодо ситуації у коментарях. До зустрічі!